Яка головна помилка в асортименті у новачків на Etsy та маркетплейсах? Що робити, коли нуль або декілька продажів, або продажі дуже йдуть повільно? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, увага, асортимент. Перегляньте свої секції. Яку помилку зараз бачу, проводячи консультації, роблячи аудити лістингів? Проблема та, що ви дуже сильно розпиляєтесь. Ви можете бачити зараз успішні Etsy-магазини, у які стартували 5-10-15 років тому, і у них великий асортимент по різним висококонкурентним видам товару. Наприклад, у вас 10-20 секцій, і у кожній секції ось примірно така конкуренція. Дивіться, біжутерія по видам товару – майже 7 мільйонів 200 лістингів. Футболки – майже 11 мільйонів лістингів. Подарункові коробки – майже 1,5 мільйони лістингів. І у вас ось такі види товару, по яким дуже велика конкуренція. І ви з тими 10-20 секціями працюєте настільки рідко, що пошуковики не помічають ось цих оновлень і не просувають ваш Etsy-магазин. А ще коли у ваших конкурентів по певному виду товара в секції 200-300 лістингів, а у вас 1-2, і так по всім секціям, висококонкурентним по всім видам товара, то пошуковикам немає причини вас просувати і показувати в видачі. Кількість лістингів означає, це те, що вас можуть купити, є вибір. І ось в даному випадку, ось таким чином настроєний Etsy Marketplace та інші маркетплейси. Ще раз підкреслю, в книзі по Etsy SEO я це відобразила на міроприємстві Etsy App. Керівники Etsy SEO підкреслювали, що потрібно мати максимум лістинги по вашому товару. Чим більше лістингів, тим більше продажів. Друзі, зверніть увагу, що вам робити. Вам потрібно зробити аналіз по кожному виду товару, що ви продаєте, побачити 50-100 Etsy-магазинів, успішних та неуспішних. Немає часу, зайдіть до моєї секції Etsy-магазину, Sell on Etsy, є по різним видам товару, підібрана певна кількість магазинів від успішних до початківців. Ви можете перейти на посилання, подивитись, що як там зараз. Не маєте цього часу, не маєте бажання зробити самостійно, зробіть самостійно, але маєте побачити і успішні магазини, і новачків, і неуспішні. Якщо у вас є приховані помилки в вашому Etsy-магазині, ви їх не бачите, завітайте до мого Etsy-магазину. Книга «92 помилки на Etsy» саме розрахована на новачків, або, якщо ви, кажуть, як застрягли, продажі не йдуть, є певні проблеми. Друзі, висновок. Ви працюєте самі в Etsy-магазині, а ви новачок, вам потрібно обрати серед тих 10-20 секцій, що ви вже зробили, профільну секцію, основну секцію, той вид товара, а по тому виду товара буде основний ключовий запит, з яким ви будете працювати, і працювати з ним по різним напрямкам. Тобто є свята, є подарунки, є дні народження, і пропрацювати ось всі ключові запити на всі види, ну скажімо так, на всі випадки життя, які є у людей, на які люди шукають подарунки. Ось така проста рекомендація. Але зверніть на це увагу. Якщо ви навіть бачите, підкреслюю, успішні Etsy-магазини, яким 5-10-15 років, і у них ось такий великий асортимент, який ви скопіювали, то, на жаль, зараз в нових магазинах це дуже важко працює. Тобто розкрутити, підняти ось такий Etsy-магазин, в якому 20 секцій, 1, 2, 3, 5, 10 лістингів у кожній, і продажі не йдуть, тому що якщо ви подивитесь, глибоко подивитесь на ваших конкурентів, то у вас конкуренти продають по секції 200-300 лістингів. Звертайте на це увагу. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі та успіхів на Etsy. Питання напишіть під відео. Про книгу, про консультації теж напишу під відео. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!